Я хочу, власне, привітати нашу команду з успішним збором підписів. У нас навіть було завдання зібрати 10 тисяч підписів, ми зібрали 14 тисяч. Ну, я вважаю це досить великим успіхом. І сьогодні хочу розповісти перше про, власне, техніку, як ми це робили, да, як прецедент, да, тому що лише одиниці з 450 суб'єктів учасників політичного процесу, вони дійсно збирають підписи і організовують демократичний політичний процес. Я хочу вам просто демонструвати, що ці підписи реальні. Да? Дивіться, от здебільшого підписи виглядають таким чином. Тобто, припустимо, з пункту збору підписів, конкретно, от дивіться, я місто Рівне, Рівненської області, да, дістала з цієї папки. Тобто, тут люди приходять в пункт збору підписів, прізвища, адресу і рік народження, а також підпис. Ну, щоб ви розуміли, це титанічна робота, тобто вони не збиралися там по 500 відразу, да? Це абсолютно титанічна робота, і потім, відповідно, юристи також все перевіряли. От бачите, тут навіть є поміточки, що в Черкасах 463 підписи. Для того, аби не було там жодних політичних пересторог, ну, ви ж знаєте, що реальні політичні сили інколи можуть не реєструвати, тому ми протоколювали всі процеси збору підписів. У нас є фото, відео, трансляції, відповідно, заходи. Вони всі доступні в соціальних мережах національної платформи і на сайті. Тому, ну, якщо будуть якісь перестороги і зауваження, ми будемо про це дуже уважно говорити, да, навіть досить активно, тому що я переконана, що лише там декілька політичних партій в полі це робили. І я дуже, дуже горда від того, що наша команда змогла.